Я би хотіла сьогодні не тільки університет внутрішніх справ привітати з Днем знань, а всю Україну. Сьогодні не тільки студенти йдуть до вишів, сьогодні дітки наші, першокласники, йдуть до школи. То нехай наші першокласники вже будуть жити в зовсім іншій країні, зовсім з іншими представленнями про порядність, про чесність, про доброту. Знаєте, я не перший же рік присутня на заходах університетів внутрішніх справ, і сьогодні як ніколи. Не знаю чому, мені хочеться відповісти тим скептикам і тим песимістам, які не бачать реформи в країні, які кажуть, що нічого не відбувається в країні. Нехай хоч раз прийдуть сюди і подивляться в очі цим хлопцям і дівчатам, які ось на задньому плані приїхали сьогодні з передової, які захищають нашу батьківщину. Я впевнена, що колектив підібраний в цьому університеті і ректор так проводять навчальний процес, що не тільки спеціаліст, не тільки професіонал виходить з університету, з університету виходить патріот. Це дуже важливо, коли людина не просто за професією, а людина по зову душевному іде захищати Україну і кожного українця, зокрема. Тому я впевнена, що більша частина тих, що стояли сьогодні на плацу, достойно будуть нести ім'я українського поліцейського. Готувалися до навчального року, повірте, що привели в порядок навчальні аудиторії, лекційні зали, спортивні зали, побудували новий спортивний комплекс. От роботи на вулиці, вони не заважають навчальному процесу, продовжуються. От ми утеплюємо приміщення, робимо їх міцнішими, щоб підготуватися належним чином до зими. Але за цими технічними моментами ми, звичайно, найбільшу увагу приділяємо особистості курсанта, особистості нашого студента. Пріоритетом в нашій службі, в нашому виховному процесі є якраз виховання патріота, людини, який готовий захистити цю державу, захистити своїх громадян, цілісність, незалежність, права і свободи громадян. І викладацький склад, і я як ректор надаємо приклад цьому і завжди всім своїм підлеглим, курсантам говоримо не вперед, говоримо за мною.